Друзі, ми завжди дотримуємось своїх обіцянок, і до нас долучився гість, це Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. І ми поговоримо на тему, в Україні трудові мігранти зможуть отримувати гранти в розмірі 150 тисяч. Я зразу зачитаю список, хто може отримати ці гроші. Українець, який не менше ніж рік працював за кордоном, українець, який готовий відкрити власний бізнес і витратити на нього не менше, ніж отримає від держави. І третя категорія – має 10 років стажу. Давайте розберемо поетапно. Чому, по-перше, розділяють українців, які попрацювали за кордоном і повернулися, і українців, які живуть тут, чому їм не надати таку можливість? І якщо, наприклад, якась там умова не витримана, і українець хоче відкрити бізнес, але можливості в нього такої немає? В самої умові прописано, що та людина, яка має більше, аніж 10 років сплати податків відповідні фонди соціального страхування України, вона може ці гроші не повертати. Але якщо в неї немає 10 років сплати податків фонд соціального страхування, вона ці гроші буде по майбутньому повинна буде повернути. На мій погляд, це все ж таки розділення українців в лапках, на правильних і неправильних. Навіщо? А ось тут, мабуть, все ж таки є одна відповідь. Нема продуманої, довготривалої програми по підтримці трудових мігрантів. Це по-перше момент. А другий момент, якщо мова йде про те, щоб стимулювати українців до зайняття підприємницькою діяльністю, так потрібно стимулювати всіх без виключення. Всіх без виключення, бо людина, яка створює для себе робоче місце, створює робоче місця для своєї родини, ця людина вже не буде замислюватись про те, куди їй поїхати за кордон працювати. Людина, яка працювала, наприклад, не рік, а півроку. А людина, яка працювала 5 років. Не потрібно розподіляти українців, не потрібно робити кроки, які, на мій погляд, все ж таки будуть, ну, скажімо так, впливати на прийняття рішення. А прийняття рішення в нас може бути корупційним. Яким чином буде людина доводити, що вона саме рік пропрацювала? А якщо вона просто була рік за кордоном і не працювала? А якщо вона працювала неофіційно? А можливо, вона поїхала і отримала робочу візу на один рік, і в неї є штамп в паспорті, що в неї робоча віза на рік, але вона взагалі нікуди не виїздила? Як це буде вирішуватися? Як тільки якесь рішення віддається, як то кажуть, на відкуп держслужбовцям, тоді завжди з'являються корупційні ризики. Ще хочеться запитати, на біржі праці в нас, наскільки я знаю, теж є можливість людині відкрити бізнес свій. Але там менша сума, без повернення в державу. Програм багато. І навіть Володимир Зеленський робив заяву стосовно там для відкриття бізнесу, наскільки пам'ятаю, 5-7% вища градація. 5-7-9%. 9%. Програм пропонують багато, але реалізація їх в дії, ну, її непомітно. І результату, як такого, немає. Насправді, спочатку ці програма 5-7-9, вона дійсно була розрахована на людей, які працюють за кордоном. Але є одне питання, а чи люди, які працюють за кордоном, а взагалі їм потрібні якісь програми від держави? Чи люди хочуть займатися бізнесом? Бо в усьому світі 5-7% від усієї кількості населення лише мріє про власну справу. Більша частина хоче просто ходити на роботу, заробляти гроші і більш ні про що не піклуватися і не думати. І тому ми опинилися в ситуації, коли з одного боку пропонується дуже багато програм, а з іншого боку, не зрозуміло, чи є взагалі запит від суспільства на подібні програми. Бо програма 5-7-9, наскільки я знаю, вона знайшла відгук не серед трудових мігрантів, а серед звичайного українського бізнесу. Якщо казати про програму, яку зараз ми обговорюємо, то цією програмою в 2021 році, якщо буде проголосований відповідний закон, зможе скористатися лише 720 людей. А в той самий час за кордоном працює, по різним оцінкам, від 3 до 5 мільйонів людей. А звідки взялася ця цифра? 720 людей, бо загалом з бюджету виділяється на цю програму 108 мільйонів. Угу. Це якраз по 150 тисяч гривень на 720 людей. Тобто це навіть не капля в морі, це навіть менше. І звісно, що ті люди, які захочуть її отримати, вони, скоріш за все, будуть стикатися з купою перепон, які вони не зможуть преодоліти, або коли вони все підготують, ці гроші вже закінчаться в бюджеті. Чи буде процвітати у цій програмі бюрократія? Звісно, бо якщо грошей обмаль, якщо кількість людей, які можуть прийняти в ній участь, обмаль,
то, на мій погляд, це просто гарний піар-хід. Дивіться, зазначається, що до України повернулася значна кількість громадян, які працювали за кордоном, і їх нараховується 400 тисяч. А ви кажете, що дійсно про 720 людей, яких можуть забезпечити на цей на бізнес. В ході цієї програми, я не знаю взагалі, звідки взялася цифра в 400 тисяч, бо якщо подивитися, що з початку запровадження локдауну в Європі, тільки з Польщі повернулося 220 тисяч, але вже протягом травня та червня в Польщі назад повернулося 200 тисяч. Якщо проаналізувати взагалі рух між Польщею та Україною, то з 1 січня по 1 травня з Польщі в Україну повернулося 1 мільйон 980 тисяч людей, а в Польщу заїхало 2 мільйона 20 тисяч. Тобто на 40 тисяч людей більше за цей період, навіть з врахуванням локдауна, заїхало людей до Польщі. Казати про те, що в Україну повертаються трудові мігранти, масово повертаються трудові мігранти, нічого не відбувається. Українці не бачать якісних змін. Вони не бачать можливості для себе заробляти кошти. Звісно, що це проблема не тільки України, це світова криза. І вона торкнулася і Польщі, і Німеччини, і Великої Британії. Але в нас це відчувається найбільш трагічно для людей, які розуміють, що вони не можуть забезпечити свої родини, і тому вони вимушені їхати працювати за кордон. А на вашу думку, от такі подібні програми, чи зможуть дійсно, як говорить Шмигаль, стимулювати людей повертатися в Україну? На мій погляд, це не буде стимулювати до повернення українців, які хочуть зайнятися власною справою, бо давайте просто подивимось на дані, які нам надає Польща. У 2019 році майже 5 тисяч українців започаткували маленьку власну справу у Польщі. Вони відкрили приватних підприємців, і вони працюють там. У 2020 році їх вже стало майже 6 тисяч. І якщо за 2 роки 9 тисяч українців започаткували свою маленьку власну справу у Польщі, чи 720 з них повернуться сюди в Україну? Ну, це таке риторичне питання. Міграція відбувається постійно в Польщу. Ми бачимо, що українці найчастіше їдуть. Італія нам приваблива. Нас навіть Ангела Меркель кликала українців на роботу. Які ще країни чекають українців, які зацікавлені в наших людях? Тут потрібно виходити з того, що загальне населення Європи складає приблизно 513 мільйонів. Українці, які працюють за кордоном, цифри різняться від 3 до 5 мільйонів. Тобто нас менше 1%, якщо порахувати на все населення Європи. При тому, що населення Європи постійно старішає. Їм не вистачає робочих рук. І я впевнений, що окрім Німеччини, Чехії, Польщі, країн Балтії, Італії, і інші країни будуть приєднуватись. Вони захочуть побачити українців, але не просто побачити. Спочатку їм потрібно змінити своє міграційне законодавство, аби українці мали змогу там працювати саме легально. А ви думаєте, якщо вони змінять, то у нас буде масове експортування українців за кордон? Ні. На жаль, цього не відбудеться. На жаль, для тих країн. І проблема-то в тому, що ми теж старіємо, ми теж вимираємо. З 2018 року Україна увійшла в постійний тренд зменшення кількості населення. У нас кожного року населення скорочується на 200-250 тисяч. І до кінця 2030 року загальна кількість українців, працездатного населення українського, скоротиться. Це прогнози. Да, скоротиться майже на 3 мільйони осіб. І цю тенденцію вже неможливо змінити. І тому у відсотковому відношенні українців буде їхати приблизно 13-16%. А в кількісному ця цифра буде постійно зменшуватись, бо нас фізично не буде вистачати на роботу в Європі. А які дії має зробити уряд, влада України, щоб дійсно зацікавити українців повертатися і дійсно робити тут якісь круті проекти, застосовувати свій досвід закордонний? Це дуже гарне питання, але я би хотів його трішки поставити по-іншому. Що потрібно робити владі, щоб не те, що українці поверталися, а щоб вони хоча б не виїздили. Не виїжджали. І ось тут потрібно створити умови, щоб люди таки побачили майбутнє в нашій країні. Бо коли пан Шмигаль каже про те, що у 2030 році середня заробітна плата в Україні буде $700, людина для себе обирає або чекати 10 років, або взяти квиток на автобуси за 10 і за 10 годин бути вже в країні, де він може отримати $700. Мінімальна заробітна плата, до речі, в Польщі з нового року складає $750.
І якщо людина для себе бачить, що їй або чекати тут в Україні 10 років, або щось робити, аби змінити своє життя, змінити життя своїх дітей, людина активно, вона буде обирати для себе трудову міграцію. Дуже шкода, маючи такий ресурс, маючи такий трудолюбивий народ, втрачати і спостерігати взагалі за цією ситуацією. Все-таки, ваша порада для українців, чи варто все-таки починати з себе і змінювати щось в країні, чи все-таки варто спробувати себе десь і справді за кордоном? Хоча всі кажуть, що нас ніхто ніде не чекає. Ну, іноді з'являється питання, чи чекають нас в Україні? Бо 30 років ми живемо в країні, яка постійно змінюється, і ми не бачимо цих змін. Бо зміни відчуваються в першу чергу навколо нас, зміни відчуваються власною кишенею. І я завжди кажу людям, якщо у вас є бажання їхати працювати за кордон, їдьте, працюйте. Саме головне, пам'ятайте, потрібно повертатися в Україну, бо ніхто, окрім українців, Україну не змінить. Але ще є така історія, що багато українців, які працюють за кордоном, вони надсилають сюди кошти. Це теж поповнює бюджет, там податки і так далі. Україна, в принципі, і від цього щось отримує. Як тут? Насправді, трудова міграція – це дуже гарний момент, коли ми можемо стравити соціальну напругу, бо людина, яка їде, заробляє хоч якісь там кошти, а вона все ж таки не опускається на соціальне дно. Окрім того, вона може допомагати своїм дітям отримувати нормальну освіту, або може допомагати своїм батькам лікуватися і таке інше. Дійсно, ті гроші, які від трудових мігрантів потрапляють в Україну, це гроші, які через мережу обмінних пунктів вони потрапляють в нашу банківську систему і підтримують нашу гривню. Окрім того, ми всі є платниками податків і акцизів, і ПДВ, і все це йде до бюджету. Дійсно, вплив достатньо великий, але єдине питання, яке з'являється в мене, ми не можемо постійно експортувати нашу робочу силу, бо в нас не вистачає вже зараз робочих рук, вже зараз не вистачає людей, які будуть працювати, а ця тенденція буде з роками тільки підсилюватись. І тому для того, аби змінити ситуацію на краще, потрібно, щоб в нас був економічне зростання, наше економічне зростання було настільки швидким, настільки випереджаючими темпами, що ми хоча б років за 20-30 змогли наздогнати сьогоденню Польщу. Для цього треба спочатку вийти з боргової ями, в яку ми потрапили дуже давно, і з якої не можемо ніяк, то МВФ, то ще щось, і постійно в цих кредитах. Мені здається, поки не зміниться два покоління в Україні людей, до тих пір зміни не відбудуться. Бо в першу чергу наша влада – це є українці, вони не з Марсу прилетіли. Наші можновладці – це плоть від плоті українці. І наші олігархи – це Але ми з 90-х років чекаємо цієї зміни. Покоління одне, покоління друге, третє. Ну вже реально при мені змінилося ого-го скільки Швейцарія, всього. Так. Швейцарія 600 років постачала своїх людей у якості солдат по всьому світу. До сих пір швейцари охороняють Папу Римського. Ірландія ще 100 років тому була настільки бідною країною, що звідти виїхав майже кожен другий ірландець. А зараз є черга за отриманням громадянства цієї країни. Не потрібно думати, що якщо зараз плохо, то так буде плохо постійно. Завжди. Ні. З точки зору історичного моменту, так, сьогодні ми переживаємо не самі найкращі часи. Але якщо кожен українець спробує хоча б трішки змінити країну навколо себе... І своє ставлення до цього саме всього. Саме так. І ось тоді дійсно країна зміниться. Так, це буде тривалий період. Ну, а хто ж казав, що буде легко? Я хотіла ще уточнюючи запитання стосовно міграції наших українців. Західна Україна дуже багато їде за кордон працювати. Які ще регіони в Україні інтенсивно мігрують раніше, за кордон? Раніше було так, що Схід їхав до Росії, Захід їхав до Європи. А на сьогоднішній день, в дійсності, санкції діють, так. Економічного зростання в Росії вже давно нема, і все більше і більше регіонів обирають для себе Європу, але трудова міграція зачепила зараз всі регіони без виключення.
Дивіться, в мене ще одне таке запитання уточнююче. Ну, от найчастіше все ж таки українці, якщо їдуть за кордон в ту саму Польщу, вони займають там вакансії, типу підрядники якісь, ну, більш такі... Звичайні люди, які працюють руками. Так. Чому от вони не залишаються в Україні, щоб працювати тут і зайняти якісь більш високі посади? Тому що шанс зайняти круту якусь посаду за кордоном, ну, мінімальний. Знову ж таки, скажу, питання дуже гарне. Кожна друга людина, яка стає на облік у Державній службі зайнятості, це людина з вищою освітою. Люди не можуть самореалізуватися тут в Україні. Кричуща тема – охорона здоров'я. В нас кожна друга людина, яка працює в сфері охорони здоров'я, отримує заробітну плату брутто до сплати податків 7 тисяч гривень. Тобто на руки 200 доларів. 200 доларів і мінімальна заробітна плата у Польщі в розмірі 750 доларів. Оце і є та різниця, яка виштовхує людей їхати і працювати за кордон. І остання теза. Що ви побажаєте українцям? Що варто в першу чергу робити, щоб зберегти себе і свою державу? Намагатися щось змінювати і розуміти, що тільки від нас залежить майбутнє нашої країни. Тільки від нас. Дякую вам за ефір. Нашим гостям, нашим телеглядачам нагадаємо, що в нас був в студії Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Друзі, дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби бути в курсі усіх новинок і в курсі усієї інформації. А також не забувайте за дзвіночок, який буде вам нагадувати, що вже з'явилось нове відео, і вам обов'язково варто його подивитися.